Сьогодні 5 січня 2026 року. Хвала Аллаху, Господу світів. Ми отримали гуманітарну допомогу від наших партнерів ІХХ. Ця допомога пройшла важкий шлях. Були долучені наше посольство України в Анкарі. За сприянням Кримського фронту, Фонду національного добробуту Криму. На протязі цього тижня та наступного плануємо низка заходів з роздачі цієї гуманітарної допомоги. Дякуємо всім. Нехай Всевишній Аллах прийме від всіх, хто жертвував на цьому шляху.